Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, разом з нами в ефірі. Вітання вам. Вітаємо. Вітаю. Пані Ірино, Київ приймає саміт Україна-ЄС. На порядку денному питання членства України в Союзі, формули миру, реформи тощо. Це глобальні політичні питання. Між тим, що не менш важливо, чи обговорюється співпраця України і Європейського Союзу в контексті підтримки вимушених переселенців в гуманітарній сфері? Пані Ірино, чуєте нас? Тепер чую, вибачте, я не почула до кінця питання. Повторіть, будь ласка. Говоримо про те, що триває саміт Україна-ЄС. Київ його приймає, і дуже багато питань політичного характеру, питання євроінтеграції, чи не чи стане, а коли Україна стане частиною Європейського Союзу. Натомість запитуємо у вас, чи обговорюється співпраця України і Європейського Союзу в контексті підтримки вимушених переселенців? Так, ми вчора мали достатньо багато діалогів, обговорень і запевнень у тому, що Європейський Союз буде підтримувати наших вимушених переселенців цього року і стільки, скільки буде потрібно. Добре, ми всі розуміємо, так і головою, і серцем, що Польща – це наш найближчий сусід, наш найбільший партнер і помічник. Це країна, яка найбільше прийняла біженців з України, вимушених переселенців. Поляки – наші найближчі партнери, військова, гуманітарна допомога. В яких напрямках посилюється співпраця між нашими країнами, або, на вашу думку, в яких напрямках її можна ще більше посилити? Я є співголовою міжурядової спільної комісії з Польщею і точно знаю, що у всіх напрямках посилюється співпраця. Це дійсно і військова підтримка, яка є вкрай необхідна, так? Це і наші торгівельні відносини, тобто економіка взаємопов'язана. Наприклад, уже станом на сьогодні в Польщі відкрито більше 25 тисяч україно-польських підприємств, малих, середніх. Ми говоримо про те, що ми маємо робити більш щільними наші зв'язки. Ми говоримо про те, що ми маємо збагачувати наші культурні, наші освітні, наші мовні потенціали. До прикладу, можуть поляки вивчати українську мову, а українці можуть вивчати польську мову. Я знаю, що стояло нещодавно питання щодо ЗНО, так? Чи варто, чи не варто включати в перелік. Я вважаю, що обов'язковий перелік, напевно, не варто. Але коли дитині дається на вибір іноземну мову, то польська може бути серед тих мов, які варто вивчати і варто здавати. До прикладу, Литва вустами прем'єр-міністра Інгріди Шимоніти так само вважає, що польську мову варто вивчати як іноземну мову в Литві. Отже, ми правильно рухаємось, правильно мислимо, і об'єднання Польщі, України, Литви, Латвії, Естонії і Великобританії – це нічний кошмар Москви, і він справдиться. А є розуміння, скільки українців хотіли би, воліли би здавати ЗНО з польської? Є розуміння. Я була у Польщі і спілкувалася з українцями, які зараз навчаються, так? І серед них побутує думка, вони б хотіли здавати ЗНО, поза як мають зараз можливість вивчати польську мову, так, перебуваючи в Польщі. Звичайно, це і західні області, які теж могли б вивчати і теж хотіли б здавати. Очевидно, що не питання лише у тому, чи буде польська мова у ЗНО чи ні. Це питання у тому, як ми готові інтегруватися, як ми готові не на словах, а на ділі демонструвати цю інтеграцію у всіх проявах. Чи то ми говоримо про розширення наших митних переходів, так? У нас, наприклад, не вистачає на сьогодні митних переходів, і ми маємо дуже швидко зробити все, щоб їх було якомога більше і якомога краща пропускна здатність була на наших митницях з Польщею. Ми говоримо про різні наші економічні торгівельні зв'язки на всіх рівнях. На урядовому, на місцевому і, звичайно, на бізнесовому. От проблеми і реальні перспективи, які нас чекають найближчі роки.
Ну, а нагальною потребою, як на мене, на мою суб'єктивну думку, зараз стоїть питання повернення історії як обов'язкового предмету в ЗНО, і це питання зараз обговорюється серед освітян. Пані Ірино, хотів вас запитати, зараз розповсюджується ІПСО, і, скоріш за все, що це російське ІПСО, щодо вручення повісток українцям, які працюють, можливо, на тих підприємствах, які ви згадали, 25 тисяч україно-польських підприємств, які були створені громадянам України. Повісток, ніби як, що знаходять і за кордоном, але це неможливо, і це все є елементом пропаганди. Але, скоріш за все, що українці стикаються з проблемами за кордоном, і от хотілося б дізнатися, з якими саме, і як Україна допомагає співвітчизникам, які вимушено покинули свою батьківщину і перебувають поза межами свого дому. Я вважаю, що ми трохи недопрацьовували як уряд. Мушу критикувати і себе, бо розумію, що 22-й рік був, ми зосереджувалися більше всередині в країні. Так, евакуація, розміщення наших внутрішньопереміщених осіб. І дещо з поля зору упустили наших українців за кордоном. А у них такі самі побутові проблеми. Так само важко отримати довідку, наприклад, з інвалідності, так, яку потрібно там, вона має отримати валідність. Ми говоримо про пенсійні перерахунки, ми говоримо про переказ всього, що тільки можна переказати. Так? Ми говоримо про документи, які потрібно виготовити. Для цього не треба їхати в Україну і втрачати статус, так? Який так бояться наші співвітчизники втратити, тому що це соціальний захист, це абсолютно побутові проблеми. Так от, з цього року ми вирішили і під моїм керівництвом щотижня проводиться нарада, де збираються усі необхідні органи, як то пенсійний фонд, органи соцзахисту, ДМС, Державна міграційна служба, всі представники наших МКП, українців в Польщі, наприклад, в Словаччині, в Братиславі, так, або в Габчиково, де я була, і там проживає тисячу наших українців компактно. В інших країнах ми проводимо наради і вирішуємо конкретні проблеми, які турбують наших українців там. Кличемо представників уряду, коли це стосується, так, тих країн, які є нам дружні, партнерські, а вони всі нам дружні, куди приїхали наші люди, так, до країн Європейського Союзу, і разом поволі, крок за кроком, вирішуємо проблеми, які допоможуть нашим українцям перечекати ще цю зиму, а можливо вже і готуватися до повернення в Україну. Найголовніше – не втратити зв'язків. Щоб люди за кордоном відчували, що про них дбають, вони мають до кого задзвонити, мають з ким порадитись, проконсультуватись і отримати допомогу. Тепер давайте ще поговоримо про те, як Україна збирається повертати тих, хто довгий час був під окупацією. Звільнення Криму – питання часу, потім реінтеграція. Чи готова Україна, чи знає Україна, що робити на наступний день після перемоги, на наступний день після того, як звільнити ці території? Так, у нас є стратегія деокупації і реінтеграції. Вона ще у 2021 році була введена в дію, є план реінтеграції. Але, як ви розумієте, є декілька блоків великих питань, проблемних, чутливих питань, які потрібно реально обговорити і мати на них відповіді. Я зараз назву два з них, які є найосновніші. Що робити з людьми, які є громадянами України, так, і 9 років проживаючи на півострові, українському півострові Крим, змушені були отримати документи, так, за нашим законодавством вони можуть підпадати під статтю під колабораціонізм. Так, як сьогодні виписано законодавство, вони можуть підпадати під цю статтю. І це теж важливо говорити, не боячись і не криючись. Другий блок – що робити з тими, хто приїхав, незаконно перетнувши адмінмежу і кордон України за цих 9 років з Російської Федерації, маючи російські паспорти, будучи громадянами Російської Федерації. Фактично ми їх називаємо колонізаторами. Так? Оця хвиля людей, а їх теж сотні тисяч, які живуть в нашому українському Криму. І що робити з ними? З ними, звичайно, легше. Хто не виїде, той буде відповідати. Ми вже їм пропонуємо потихеньку збирати свої, що вони там мають, і краще їхати на територію Російської Федерації. Ми деокупуємо Крим і обов'язково реінтегруємо. А от з першої категорії людей треба думати,
І ми зараз цим і займаємося. І наостанок, пані Ірино, Мінреінтеграції продовжує, наскільки ми знаємо, перераховувати кошти на виплати тим, хто був у полоні. А міністерство також продовжує виплачувати допомогу кримським татарам, політв'язням Російської Федерації. А хто ще може отримати допомогу від міністерства? І які категорії ВПО мають право на допомогу? Чи зазнав цей перелік тих, хто може мати право на допомогу, з якихось змін? Будь ласка, щось у цьому році змінилося для отримання допомоги для ВПО? І це для ВПО – це програма виплат Міністерства соціальної політики. Ми лише координуємо роботу. От коли є проблеми, ми бачимо, що не виплачується так, десь там вузьке горлишко, і нам треба допомогти, то до нас люди звертаються на гарячу лінію, і ми, в доброму слові, адвокати наших ВПО, підтримуючи їх в даному випадку перед органами державної влади. А от те, що робить і за що відповідає Міністерство реінтеграції, то це дійсно політв'язні, які зараз знаходяться, тобто родичі політв'язнів, на правову допомогу політв'язням, а також ті, хто були звільнені з полону. Це наші категорії, ми ними займаємося. Ті, хто перебуває в полоні, можуть щорічно, бо деколи полон триває, на жаль, роки, так щорічно звертатися по допомогу. А ті, хто були звільнені, це одноразова допомога, 100 тисяч гривень. Ми намагаємось кожному, хто був звільнений, принаймні з 24 лютого включно, виплатити таку допомогу. Дякуємо вам за цю інформацію. Вона є вкрай важливою. Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністр, міністр із питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, була в марафоні «Єдині новини».